Незабаром розпочнеться призначення житлової субсидії на опалювальний період. У багатьох мешканців міста виникає питання, за яких умов необхідно звертатися до управління праці. У разі, якщо людина зверталася у травні за субсидією на літній період, повторне звернення восени не потрібне. Субсидія на опалювальний сезон призначатиметься автоматично. Якщо користенці не з'ясували на літній час розрахунок житлової субсидії, тоді цим мешканцям необхідно звернутися до установи щодо необхідності подання заяви декларації для поновлення субсидії. Є і інші підстави для звернення. Якщо житлова субсидія нараховувалась в безготівковій формі, тобто не на рахунок банку, не приносив почтальон ці кошти додому, таким особам треба обов'язково прийти в управління праці, надати заяву, декларацію та рахуночок банку, куди ці кошти нараховувати. Хочуть на почту, можна на почтове відділення. Також приходять ті родини, в яких призначалась житлова субсидія на фактично проживаючих, тобто є особи, які зареєстровані, але не проживають. Що хотіла наголосити, зупинитись на цьому питанні. Раніше не призначала житлова субсидія, якщо особи перебували за кордоном. Якщо онуки, діти перебували за кордоном, житлова субсидія не призначалась. На сьогодні вже є роз'яснення Міністерства соціальної політики, внесено зміни. Ми таким домогосподарствам житлові субсидії призначаємо. Тобто придивляються якісь документи, які підтверджують, що особа не проживає, або державний соціальний інспектор обстежує умови проживання родини, здесь встановлює той факт, що хтось фактично не живе, і розраховується житлова субсидія на зареєстрованих осіб, які постійно проживають і користуються житлово-комунальними послугами. Це не стосується чоловіка-жінки. Чоловік-жінка, доходи завжди ми беремо до розрахунку. Перехід пільговиків на житлову субсидію – варто чи ні? Це питання залишається відкритим. На сьогодні навіть попередні розрахунки неможливо зробити. По-перше, немає тарифу на послугу теплопостачання, по-друге, невідомі норми, відзначила Людмила Чистякова. Як ви знаєте, на період карантину норми були збільшені на 50% на кожну особу. На сьогодні, з 1 жовтня, на 50% норми збільшуються лише, якщо є червона зона, яка буде зона у нас в жовтні, ми не знаємо. Пільговикам, що хотіла сказати, як ви знаєте, в жовтні місяці опальний період починається з 16 числа, і тобто лише півмісяця береться до розрахунку, опалення береться до розрахунку. Деяким вигідно приходити в листопаді до нас. Якщо пільговик приходить в першій половині місяця, наприклад, до 15 числа, ми встигаємо припинити дію пільги і оформити житлову субсидію жовтня місяця. Якщо пільговик приходить після 15 числа, наприклад, то вже будуть сформовані списки на цей місяць на нарахування пільги. І субсидія буде призначена лише з наступного місяця. Це передбачено 848 постанови. Людмила Чистякова розповіла також, кому не будуть призначати житлові субсидії за новими правилами. Покупка, що перевищує 50 тисяч гривень, також якщо є депозити, що перевищують 100 тисяч гривень, доход від депозиту не враховується при призначенні субсидії. Але якщо є депозит, що перевищує 100 тисяч гривень, родина не має права на призначення субсидії. Якщо депозит знятий з наступного місяця, мають право оформити житлову субсидію. Якщо є транспортний засіб моложе 5 років, родина не має права на призначення житлової субсидії. Якщо є два транспортних засоби і вони не старше 15 років, також родина не має права. Якщо у власності є житлові приміщення більше ніж одне, окрім тих, які розміщені в сільській місцевості або там часткове право власності. Документи на оформлення житлової субсидії на опалювальний період прийматимуть протягом 2 місяців. До розрахунку братимуться доходи, які родина отримала за період з 1 січня по червень, включно 2021 року.